Відтепер світлофори Черкас працюють за новим графіком – двогодинним. Все через проблеми з електропостачанням, пояснюють фахівці. Кожен світлофорний об'єкт підключений до певної підстанції електроенергії, яка також підлягає відключенню. Відповідно, скажімо так, мешканці можуть, ознайомившись з графіком погодинних відключень, зрозуміти, які світлофори будуть коли відключені, і на це, на жаль, ми також вплинути не можемо. Надвечір змінюється робота більшості світлофорів. За винятком 15 трьохоких регулювальників, які визначені як найважливіші. Такі об'єкти працюють без перерв. Для прикладу, там Благовісна, Грушевського, Надпільна, Грушевського, Чорновола, Надпільна, Чорновола, Благовісна і так далі. Всі інші переходять в режим жовтого миготіння і працюють, ну, знов таки, згідно графіку, який був закладений у них. У профільному департаменті додають, такі відключення світлофорів майже не економлять електроенергію, тобто в загальному впливають на роботу енергосистеми мінімально. Натомість вимкнені світлофори завжди небезпека для учасників дорожнього руху, тому патрульні регулюють деякі перехрестя Черкас. Це саме найбільш навантажені перехрестя у місті, такі як перехрестя на вулицях Благовісній, Смілянській або Надпільній та інші. Саме як відбувається процес регулювання, це патрульний виходить на саме перехрестя, і водій має керуватися під час руху. Водій має керуватися уже сигналами регулювальника, а не знаками дорожньої розмітки та дорожніми знаками.